Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні я покажу, як я вже ось буквально на днях реалізував підзарядку акумулятора, зарядку акумулятора свого Ліфера 100 амперного. У мене всього 4 банки, от, від 220 вольт постійного струму з моїх панелей. Ну, хто дивиться мій канал, то знає, що я користуюсь постійним струмом, 200, ну, приблизно 220 вольт, це так саме оптимальна така напруга для всіх споживачів активної нагрузки, там електроплитки, якісь стени, обігрівачі, там теплі поли, все це споживає 220, тому їм все одно оцим споживачам подавати на них там чи постійний струм, чи перемінний, там питання тільки в комутації, як цю розірвати, тобто вимкнути цей постійний, але це в мене теж є, це твердотілі реле справляються з цим всім на ура. Хто перший раз, до речі, зайшов на мій канал, то в мене канал про альтернативну енергетику, всі рішення в мене як економ-варіанти, так би мовити, народні варіанти, це сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, ну, АКБ це в мене він так, знаєте, в цій електростанції, боком, так би мовити, він може підзаряджатися, може не підзаряджатися, але в мене електростанція не для зарядки АКБ робилась. Це тепловий насос, теж саморобний, вода-вода, там, дивіться, найкраще опалення взимку, найдешевше опалення взимку. О, колектор сонячний теж у мене є, повітряний, здоровий такий, там взагалі нема що робити, ящик просто під полікарбонатом. І вітрогенератор, заходьте в плейлист, там дивіться, все в опис під відео будуть посилання на плейлисти, на всю цю, що я альтернативу казав, заходьте, там ще є, я додав ще один плейлист, автономне опалення на базі 12-вольтового циркуляційного насосика, там такий маленький насосик, але все робить, там теж серія відео є, я перевіряв, розбирав, все працює, все функціонує, дуже хорошо на випадок зникнення взагалі електроенергії. Енергії, в кого системи опалення не можуть працювати без примусової циркуляції, я думаю, це супер варіант. І так, як же я його зробив? Спочатку я вам покажу схему намальовану, щоб було зрозуміліше, бо часто мене кажуть, покажи на схемі, намалюй, бо ми там не бачимо, там якісь ці сплетіння проводів, що там, куди йде, непонятно. Тому я спочатку подивився по схемі, а потім я піду покажу, подивимося, ну, на відео вже, як воно в реалії в мене все там працює. Зараз якраз. Так, дивимося. Ось у нас зверху підходить 220 вольт постійний струм. Ну, 220 вольт це так, умовно, бо він у мене може бути і 250, а може бути і 180, і навіть 170. Ну, менше я не виставляю. Десь приблизно так. Ну, літом можна нижче виставляти, якщо вам багато енергії, там точка максимальної потужності на літо зменшується. А на зиму це десь 200-220, десь так точка максимальної потужності. Ну, то вже не важливо, то вже друге питання. Так, прийшло у нас оцей постійний струм на БЖ, блок живлення. На 24 вольти я заказав з Аліекспрес. От, і ось сюди я підключив оці 220. Довго я думав, як же заряджати мені цей акумулятор, свій ліфер від усього свого поля на 220. Де в мене як 220 зробити тих 12? Думав, і от глядачі, ви мені підказали, що ти мучишся? Звичайний блок живлення, імпульсний, він тобі все зробить, підключаєш туди, нема різниці. Ну, вони розраховані наче як на змінний струм 220, да, ці блочки живлення з Аліекспрес, там, чи де ви будете брати. Ну, звичайний блок живлення, імпульсний, от іменно імпульсний треба. О, а виходить вже там скільки вам треба. Але підключати, що цікаво, хтось може це теж не знав, бо я цього раніше не знав, мені це підказали мої глядачі, спеціалісти, хто розбирає, що можна також і постійний струм підключати, оказується, розумієте? Не тільки змінний 220, а можна той самий 220, але постійний струм. Чому? Бо там на вході в цей блок живлення імпульсів, всі оці нові блоки живлення, на вході відразу стоїть діодний міст і виправляє ту електроенергію. Тобто, все одно, що ви йому подасте, розумієте? Він той самий змінний струм випрямий, превратить в постійний, а потім вона вже піде по схемі там циркулювати. О, так що різниці нема. От таке просте рішення, така поніжайка, так би мовити, універсальна поніжайка з обичного блока живлення. Я взяв на 24 вольти, щоб потім його понизити поніжайкою на, ну там мені треба 14, наприклад. Казали мені там, що найди наш оцих два елемента. Можна обійтися одним блоком живлення на 12 вольт, але з регулюровкою. Там вроді би є якісь блоки живлення з регулюванням до 14 вольт, тобі вистачить. Но я не знайшов такий блок живлення з регулюванням. Це вже або там він іде як цей лабораторний блок з регулюванням там повним, і ціна, звісно, там іде вже, там виставляти можна і ток, і напругу, і все це таке. Я таке не знайшов. Я знайшов, ну, просто блок живлення, ті, що блоки живлення дивився, там просто він іде на 12 або на 24 вольти, і він точно от таку напругу видає, ніякого регулювання нема, тому я взяв блок живлення на 24 вольти, а поніжайка DC-DC, як ви бачите, в мене вже була. Тобто я понижую з 24 на 14, можу понизити з цією поніжайкою на любу напругу, 14, 15, 16, там скільки мені треба. До речі, поніжайка, в неї там якраз
найбільший КПД в такому режимі, їй дуже гарно працювати. Найбільший КПД, а це приблизно, якщо вона понижує це з 24 на 12. Ну, вона так розраховує. Якщо вже будете понижувати там з 35, там 45, вже КПД буде менший, тобто вона буде грітися дужче. А це якраз вона працює у мене в оптимальному режимі, ця поніжайка. Що я ще замітив з того, коли вона працювала? Блок живлення в мене на 24 вольти, і наскільки я там його пер уже брав, я вже не пам'ятаю, але він у мене виявився, ну зараз ви його побачите, він у мене виявився слабшим, цей блок живлення, за поніжайку. Тобто поніжайка в мене здається на 300 Вт, а блок живлення здається чи на 150, чи на 200, от я вже це не пам'ятаю. Оці радіатори на поніжайки гріються набагато менше, чим вихідний радіатор блока живлення. Ну там воно відкрите, ці, знаєте, Аліекспрес, ці самі дешеві, це відкриті блоки, безкорпусні, там оці, просто плата там ця ж, і на ній там все натулено, там якісь радіатори, транзистори там. Ну, побачите зараз, самий дешевий блок живлення, я ж кажу. А, і ще, коли я вибирав блок живлення на цей на 24 вольти, там чомусь на Аліекспрес на деякі блоки живлення пишеться, наприклад, від вхідна напруга від 110, там або 100, або навіть 90 я бачив, і до 250. А на деяких не пишеться чомусь. Я не знаю, от хто знає, чи в них різний конструктив, то підкажіть, напишіть, чи треба обов'язково дивитися там, де пишеться в опису на блоку живлення, да, на Аліекспрес, там вхідна напруга, щоб обов'язково було написано там 100, рисочка 250 вольт, або там 90, 250, або 120, 250, тобто що той діапазон. Якщо це важливо, бо на деяких я просто бачив вхідна напруга 220 АЦ, тобто змінного струму. Може це тільки на 220, от я не знаю це, якщо ви розумієте, то пишіть. Може в них різний якийсь конструктив, в різних блоках, то якщо будете брати, то мені здається, краще вже беріть той, де написано від 100 там, до 250. Ну, це вже буде наверняка, так би мовити, що ви вже не купите не те, що треба. І воно. Бо я ж кажу, у мене ну, може бути 170, може 180, може 200, 220 або 250. Як зараз, наприклад, опалення вимкнене, плитка не працює, наприклад, не варю, то напруга підскакує до 250. Але блок живлення з цим нормально справляється, він на це розрахований, 250. Вольт, здається, 260 навіть, я вже не помню. Ні, здається, 250. Все він переварює. Схема досить надійна. Я пробував вимикати, знімати клеми з акумулятора. Працює без навантаження. Пробував вимикати з цієї сторони автомати і вмикати. То теж все працює. А, і ще який нюанс. Ну, тобто, я не знаю, мабуть, тут захисти є на цьому блокоживленні, на поніжайки. Ці китайці ставлять всі якісь захисти, що ти його ніяк ну, не спортиш там. Чи ти тут неправильно включив, чи виключив, чи тут щось не те включив. Воно просто, якщо замикання, то воно моргає тут, що це замикає там, ну, що треба щось передивитися, неправильно під'єднав. Ну, коротше, мені здається, ну, я так подивився, досить надійно все. Така схемка, вона працює і спалить там щось, якщо чимось неправильним, ну, я думаю, це неможливо. О, акумулятор в мене заряджається 100 амперний ліфер. Ну, може, хто не знав, зараз я покажу це. О, і я вважаю, що це ну, досить погана народна схема. У мене нема, наприклад, грошей купити оцих ліферів, хоч би і хотілося там штук 20 банок чи 30. Там, ну, я купив ось 4 банки, і мені їх вистачить на випадок зникнення повної електроенергії, мені вистачить на опалення, тобто циркуляційний насос, на якесь освітлення світлодіодне, підзарядить планшет, там, включить роутер на мобільний інтернет, хоча б мобільний, там, ну, тобто вже можна якось жити. Ну, готуємося до зими, звісно. Зимою, може, і холодильник не потрібен буде. Вистачить і то. Тобто, на цю можна... Я, взагалі, як я вже казав, будував свою сонячну електростанцію для економії коштів. Тому я вклався більше в панелі, в сонячні панелі. У мене 8 кВт сонячних панелів, і ця потужність, яка потрібна, ну, або яку видає цей блок живлення, а він більше як 100, по-моєму, 100-150 Вт він не може вже більше пропустити, він починає вже моргати там по перевантаженню, щось там вимикається в нього. Поніжайка ще робить, поніжайка дужче пропускає, а цей менше. О, і оці 150 Вольт нещасних я завжди з своїх 8 кВт панелів свого поля двойного, 8 кВт-ного, я завжди потримую 150 Вт на цей акумулятор, щоб зарядити в любий день, я про це не пережив, в любий зимовий день я буду мати енергію, щоб зарядити цей акумулятор і на наступний день, уже ніч, на довгу ніч там, живити те опалення, чи якийсь там роутер свій, чи зарядити там щось там. Ну, мені цього вистачить. Тобто, у мене така от багато панелів, я ж кажу, зарядити ці 4 банки 100 ампер я завжди зможу. О, ну що я ще не сказав? Може щось не сказав, то питайте, зараз підемо покажу, як це все виглядить в реалії. О, може щось тут не зрозуміло, хоча що тут може не зрозуміло. Може є у когось поради, як ще більше цю спростити схему, обійтись одним блоком живлення, ну я не знаю. У мене просто була поніжайка, я просто купив цей блок живлення 24 вольти, бо я так пошукав, подивився, у мене його не було ніде. Ну, на Аліжці заказав, він там не так дорого стоїть, поніжайка була.
Я ж кажу, і воно так от. А, і ще що я хотів сказати, на цій поніжайці є регулювання току і напруги. То чогось регулювання току не працює. Я крутив, намагався виставити якийсь стабільний ток, він не виходить. Ток залежить просто від різниці напруги між акумулятором і ось цією поніжайкою. Якщо я, наприклад, накручую більшу напругу, напруга працює регулятор. Якщо я накручую більшу напругу на цій поніжайці, то звісно, а на цьому менше, то чим більша ця різниця, більший іде ток. І чим більший ток, то починає вже срабатувати цей блок живлення в захист входить. Тобто, ну десь по мультиметру я дивився десь на 15 амперах. На 15 амперах, коли вже починає сюди 15 ампер йти, отут 15 ампер на оцій лінії, на самому акумуляторі йти. То вже блок живлення починає входить в захист. До 15 ампер начебто все працює. Я ж кажу, накручую напругу, там десь виходить так. Пів вольти, якщо ти накрутиш різниці, там, то менший ток, 1 вольта вже більший, десь приблизно виходить, якщо там 13,3 було, а там 14, да, десь близько 1 вольти, якщо вже різниця, то це вже йде там великий ток, досить блока живлення до 15 вольтів, трошки більше 1 вольти різниця отут, щось таке. І навпаки, чим меншу ми різницю, я спочатку думав, що це погано. Не витримує цей блок живлення такі токи, і постійно треба буде крутити його. Тобто, що крутити? Якщо ми, наприклад, розрядили десь, зняли цей акумулятор, розрядили його, і потім ми його знову хочемо розрядити, зарядити, то треба виставляти на оцій поніжайці напругу десь приблизно на 1 вольту вище, ніж на акумуляторі. Бо токи такі вже прут, що вимикається блок живлення. Зрозуміло, да? Чим менше в нас напруга сюди йде, різниця напругою між цим, тим менше в нас і ток. Більша різниця. А потім я зрозумів, що це не так то й погано. Все одно мені треба буде підходити, дивитися до нього там, чи не розбігаються банки. У мене на банках на кожній вольтметр, зараз я покажу, стоїть, щоб не тикати там, не мірять. Показує, у мене балансирів теж, я їх не маю. Народний варіант. Колхоз, да, може хтось каже, це колхоз, але воно працює. Воно працює і це народний варіант. Це найдешевше, що можна придумати, і тим більше, і при цьому всьому сидіть зі світлом, коли його не буде. А я не знаю, хто може купити батареї величезні ліфера. Велику кількість там на нього і так зараз така ціна. Хоча б 4 людині купити оці банки нещасні, хоча б тих 100 ампер, щоб мати. І то вже я вважаю добре. Тобто я підкручую постійно, підійшов, там напруга піднялась, він вже заряджається, напруга досягає, піднімається до напруги вихідної з поніжайки. Я підійшов собі, підкрутив більше там на пів вольти і опять пішов. Якщо він завжди буде стояти в системі, то тут взагалі нічого крутити не треба. Виставлю, наприклад, 13,5 або 14 вольт на оцій поніжайці. І все, сюди інвертор під'єднуємо, інвертор тягне собі 220, там, чи якісь навантаження тягне, а звідси постійно надходить струм, тобто зарядка буде постійно відбуватися, і просадки такої великої різниці не буде, що треба буде його крутити постійно. Як зимою буде працювати, я ще не знаю. І ще не знаю, як ця вся буде схема працювати, коли буде в мене робити опалення, і оця напруга, вона буде трохи стрибати. Там 180, 200, 220, опять 180, 200, там 230, або там 185. Як відреагує на блок живлення на це? Але я думаю, що нічого йому не буде. Він, в принципі, на це, я думаю, що розрахований. Так, все сказав, що не сказав, питайте. Може, я ж кажу, хтось може ще упростити оце все по-народному зробити. Але мені працює, воно мені подобається. Так, ідемо дивитися, як воно там працює. Так, ось мій акумулятор. І зараз він якраз дозаряджається вже, бачите, балансирів, як ви бачите, немає тут нічого, без балансирів все працює, ось бачите, і досить воно точно 3,37, 3,36, 3,35, 3,36, зараз подивимося, який ток іде, взагалі раджу заряджати ці акумулятори, так, на плюсовому у нас в проводі 8,3, я ж не обнулив, та ладно, вже не обнулив я цей мультиметр, а тут у нас 7 ампер з плюсом на цьому проводі, а на цьому 7,47. Приблизно 7 ампер йде зараз, звісно, напруга підвищується, і ток, звісно, падає. Не раджу я, з того, що я знаю про ці ліфери, ці акумулятори, літій-залізофосфатні, я не раджу і сам так не роблю, заряджати його більше як 3,40, і розряджати менше як 2,90. Може хтось скаже, що це мало, це ти мало з них візьмеш, мало заряджаєш, але якщо ви хочете, щоб він у вас довго і нудно працював, дуже довго і нудно, то краще так. Я і сам скільки його користую, то дивлюся по ньому, що заряд іде довго і нудно якраз до такої от напруги 3,40.
Оце 3,40, це його майже 95, мені здається, там майже, мабуть, більше 95% його ємності. Далі просто починають розбігатися банки. Якась одна починає вибігати вперед, вона починає розбалансовуватися. Тобто, як казав один блогер, то вже піна, ота зверху на пиві піна, яка вже на цих банках. Що ви з тої піни, ви можете пивною піною напитися? Ні. Так само зарядка цей акумулятора до вище 3,40. Я вважаю, то вже... Немає сенсу ніякого. Нижче 2,90 там можна ще, звісно, взяти. Ну, нижче, там ще, як наскільки я зрозумів, всю цю хімію цих літій-желізофосфатних акумуляторів, то розряд він не так боїться, тобто можна розрядити його нижче 2,90, і там навіть скільки пишуть в даташитах тих розряджать, він цього перезаряд. От він скінчився час моєї камери. От, більше всього він боїться ці ліфери перезаряди, тому не раджу його перезаряджати. Тримати до 3,40. Це ідеальний варіант, він у вас не буде ні дутися, ні роздуватися, ніякої небезпеки не буде, все буде ідеально працювати і довгі-довгі роки. Так, ось проводи йдуть зарядка в нас, ось йдуть зарядка, і ось моя схема. Ні, тут нічого не видно, зараз я піду візьму фонарик. О, взяв я фонарика, ну, те, що я й казав, ось бачите, блочок живлення, оцей, що з AliExpress. Один з найдешевих, тут зрозуміло. Ось оці два тоненькі проводки, це вони 220 з панелів підходять після автоматичних вимикачів. Потім з цього блока живлення переход на поніжайку. Це я на досточку прикрутив, бо я її використовував на лодці, на плоту з панелів. Хоча хочу попробувати і без цієї поніжайки. Прямо з гнучких панелів на мотор. І я думаю, все буде нормально. Нічого там не згорить. Ну, з гнучких там хай виходить 20 вольт, 18-20 в жару. А мотор на, ну хай 14, теж на акумулятор, до 4К, там різниця 5-6 вольт, я думаю, там нічого на моторі електролодочному не згорить. Ну пишіть, що ви про це думаєте, що без цієї поніжайки, прямо з гнучких панелей на мотор. О, ну і отак от воно працює, бачите, ось переход на поніжайку, і вже вихід з поніжайки, в мене ось такий вольтметр є, щоб не тикати постійно, оце зараз поніжайка це видає, 14, вона і ток може, цей вольтметр, ну, це току амперметр вольтметр. Але я щось його не соображу, як під'єднати амперметр. Той, що я... Де тут ті проводки? Ага, що вони? Щас покажу. О, оці ось проводки, що на, ну, цей вольтметр, амперметр, я їх під'єдную сюди, не пойму, як я їх під'єднаю. Щось воно тут замикає, і поніжайка не хоче працювати за цією штуковиною, що сюди включається. Як її під'єднувати, пишіть теж, я не знаю, як її під'єднати. О, ну така от схемка, о, бачите, все працює, заряд відбувається. От, що це я ж кажу, ось сюди, ось 220 підходить, оце тоненькі проводки. Ну, зараз ще полапаємо ці радіатори, що в нас тут. Ну, оцей вже на блоку живлення, вихідний, вже гарячий. Вже гарячий цей вхідний. Вхідний ні, вхідний не гарячий, оце самий гарячий оцей. Радіатори на поніжайки, ну, такі вони, такі. Ще не гарячі такі, дуже гарно тепленькі такі, гарно тепленькі, я б не сказав. А цей, да, цей вже гаряченький, але він нічого, я думаю, що це нормально, якщо я на ньому руку можу тримати. Тим більше там є термозахист, так що хвилюватися нема про що. Контролер я поки що вимкнув сонячний, опалення мені зараз не треба, бо і так жарко. Ну а так от воно працює, ви бачите, заряд відбувається, можна вимкнути, можна вмикнути. От, переток з акумулятора не йде сюди, якщо вимкнути напругу з поля оцю. О, тут якісь теж, мабуть, якісь чи мостик є діодний, чи що, тобто сюди воно не йде. Хоча індикатори світяться, що цікаво. О, все працює, бачите, о, все заряджається, 33-37, 3-36, 3-36, ну він вже майже заряджений. Зараз ще раз подивимося, який тут ток іде. Ну, да, 7, майже 7,8 ампер. Да, ну тут менше, бо я його не откалібрував перед вимкненням, не цей, не обнулив. О, так що, така народна схемка, вполне, так би мовити, життєздатна. О, все працює, все функціонує, без всяких інверторів дорогущих. І можна зарядити так от 220. Хоча, може, хтось простіше, то пишіть. Ну, все. Мабуть, на сьогодні доста. Всім до побачення. Якщо є якісь питання, пишіть, задавайте побажання. Я всім відповідаю. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.